Тим часом на передовій відносне затища, але роботи у силовиків із батальйону спецпризначення МВС України «Київ-1» вистачає. Бійці ведуть нещадну війну зі злочинністю, яка розцвіла у прифронтових населених пунктах буйним цвітом. Тероризм, контрабанда, наркоторгівля, самогоноваріння, контрафакт – це лише перелік найгостріших проблем, які доводиться вирішувати спецпризначенцям. Насправді їх багато більше. Про бойові будні батальйону «Київ-1» далі у сюжеті. Щоденне патрулювання прифронтових міст Курахове та Красногорівка – звична буденність бійців батальйону «Київ-1». Але патруль не лише охороняє громадський порядок, а й відстежує підозрілих осіб, які можуть виявитись членами терористичних угрупувань. Силовики працюють чітко та професійно, демонструючи вражаючі результати. Кількість точок продажу наркотиків та самогону тане, як сніг навесні. Вдається хлопцям ловити і серйозну рибу сепаратистів з числа колишніх корумпованих міліціянтів, які переховують велику кількість зброї та вибухівки. Патріотично налаштовані місцеві щиро вдячні спецпризначенцям К1 за цю роботу. Правда, мы так давно хотели, чтобы позакрывали эти точки алкогольные, эти наркотические, эти точки самогоноварения и продажи здесь. Это бич нашего города. И вот батальон «Киев-1» занимается этой проблемой, ее решает очень успешно. Конечно, я знаю случаи, когда ребята просто находили здесь тайники с оружием, разоружали людей. И благодаря «Киев-1» и таким, как они в нашем городе, спокойно, мирно, мамочки гуляют по улицам с детьми. У місті дійсно спокійно, живи й працюй, але не всі жителі Курахового мають бажання працювати. Чимала їх кількість щоденно тиняється руїнами підприємств у пошуках металолому. Цей, так би мовити, бізнес приносив їм свіжу копійчину на алкоголь та наркотики. Але і тут увірвалось. Місцеві нарікають, що всі нелегальні пункти прийому металу віднедавна закриті. Сейчас не сдаю, потому что нигде никто не работает. Все поперекрыли. Нет, я вот звонил, потому что, говорят, перекрыли все металлоприемки, потому что никто легально не хотел работать. Ну, как говорят, что это самое, говорят, военные из Киева-1. Втім, бійці батальйону «Київ-1» виконують не лише поліцейські функції, а й всерйоз допомагають Збройним силам. Вогневою підтримкою у разі необхідності, нищенням ворожих диверсійно-розвідувальних груп та аеророзвідкою. Спецпідрозділ має для цього квадрокоптер і професійних спеціалістів. Вдосконалена цивільна машинка ефективно працює у бойових умовах. Щоб не треба патрулювати, не знати скільки. Ти став в одній місці, підняв такий квадрокоптер. І ти побачиш все, що від тебе мало що сховається. Ти бачиш з тих місць, з яких ти ніколи не зможеш побачити. Не за деревом не сховається. Ну, в принципі, ти бачиш все зверху. До війни Борода не мав жодного стосунку до армії, навіть не служив строково, але захищати батьківщину пішов добровольцем. І наразі дякує Богу, що може підтримати воєнних розвідників за допомогою свого вірного квадрокоптера. Ця робота вже врятувала сотні життів, і переоцінити її неможливо. Коли приносиш от дійсно якусь корисну інформацію, і коли ти бачиш от тих розвідників, які цінують ту інформацію, ти бачиш от ті очі їхні, що ти дійсно щось робиш корисне для них. І це дуже важливо для тебе. От зараз якийсь такий період в житті, коли нічого такого не хочеш, там чи кар'єри, чи грошей, чи звання, чи погонів, ні, а просто хочеш бути корисним. Ми також хотіли бути корисними, а тому чим змогли, допомогли нашим вже рідним спецпризначенцям. Щиро дякуємо Юрію Мостовому, Олександру Гриценку, Артему Ільюку, Надії Івановій, Володимиру Бігуну, Федору Барні, Валентину Більському та дівчатам з нашої телекомпанії за можливість привезти хлопцям продукти харчування, ліки, картки поповнення мобільних телефонів та кошти на дизельне пальне, якого катастрофічно не вистачає. Це те невелике, що ми могли зробити для людей, які не шкодують для нас найдорожчого. Зі святом, герої України! Нехай бережуть вас Господь та Мати Божа! Володимир Лисюк, Наталія Ічкалова, телевізійні новини Миколаївщини.